прямому ефірі на каналі ТВ5 Новини у студії Ігор Білашев. Вітаю. Завершується реконструкція першої частини шляхопроводу на проспекті Металургів. Нагадаємо, через відсутність технічного паспорта об'єкта на початку ремонту виникли проблеми. Виявилося, що плавучі ґрунти не витримують конструкцію, і вона могла просто впасти на залізничні колії, які проходять під нею. Восени проект переробили і почали укріплювати опори. Сьогодні міський голова Володимир Буряк провів на об'єкті робочу нараду. Дар'я Купліченко розкаже подробиці. Причиною додаткових робіт на цьому шляхопроводі стали так звані плавуни. Проспектом Металургів рухається великогабаритний транспорт. Щоб конструкція від такого навантаження не сповзала вниз, необхідно було встановити декілька паль та підпірну стінку. Роботи розпочали півтора місяці тому. Палубки сьогодні знімаємо, підпірну стіну залили. Готуємо вже останній шар по плиту. А що потім? Все, робимо зйомку, починаємо арматуру ложити. Цей же підрядник виконує реконструкцію шляхопроводу на Калібровій. Там, аби не припиняти взимку бетонні та асфальтні роботи, встановили теплиці. І, скоріш за все, на проспекті Металургів підуть аналогічним шляхом. До нового року, я думаю, ми одну частину, якщо що погодні умови дадуть, то ми вийдемо вже на бетонування останнього шару для того, щоб можна було, може так, як по принципу на Калібровій, ставити тепляки, для того, щоб можна було в зимніх умовах, які є, положити верхній слой асфальтобетону. Укріплюють шляхопровід не тільки бетоном, але й ґрунтом. Вже утрамбували більше тисячі тонн глини. І скільки сюди ґрунта і глини йшло приблизно? Приблизно 1500. Це на обі сторони, так? Так. Ну, мабуть, і з тієї сторони такий же об'єм. Так. Завтра почнеться підготовка до бетонування шляхопроводу, потім вкладання асфальту. Володимир Буряк каже, темпами та якістю виконання робіт задоволений. У нас вже тепер будемо говорити даний путіпровод надовго і надовго. Так. З учетом підпорної стінки, свай, які зробили. Все, це вже на дуже надовго. І документи ж не забудьте зробити, щоб паспорт був як положено. Ще на початку проведення реконструкції було вирішено зберегти історичний вигляд об'єкту. На наступній неділі підрядник зобов'язується вже почати виконувати роботи по 4 мачтам освітлення, відтворити їх в тому виді, якому вони були там ще в 60-х роках, щоб у нас це був не тільки шляхопровод, а якийсь там елемент мистецтва, будемо так казати, для нашого сьогоднішнього і для дальніших поколінь. Наступного року роботи проводитимуть по інший бік шляхопроводу. Такий же об'єм робіт, і у нас цей об'єкт перехідний, він буде на наступний рік. Ми підемо також шляхом, цю сторону відкриємо і будемо працювати на тій стороні. Сьогодні ми забезпечили на цьому об'єкті безпеку руху як поїздів, так і наземного транспорту. Дар'я Купліченко, Сергій Чалий, ТВ5. Дитячий садок, у селі якому позаздрять навіть міські установи. У Пологівському районі провели реконструкцію будівлі і створили новий сучасний дитячий дошкільний заклад. Кажуть, європейського рівня. На відкриття чекало все село, хоча процес виявився нешвидким. Але наразі він готовий на 100% і вже приймає своїх маленьких вихованців. Важко повірити, що ця яскрава будівля у центрі села Пологи донедавна була майже зруйнована. Декілька років тому тут був дитячий садок. Потім занепад, заклад закрили, приміщення пустувало. Аби стара будівля знову стала центром дитячого розвитку, у селі мріяли майже всі. Ми дуже довго чекали відкриття даного садочка, і ось нарешті такий красень стоїть у нас в селі. Не кожне місто може похвалитись таким садочком, а наша сільська влада місцева зробила нам такий подарунок, адже дітей у селі багато, доросле населення, молоде населення, приїжджає навіть жити в село. І такий садочок – це як подарунок просто. Новенький садок може прийняти близько 80 дітей. Сформовано 4 групи. Тут є все, що необхідно для сучасного розвитку і виховання дитини. Яскраві, комфортні та затишні спальні, ігрові кімнати, актова зала, медпункт, харчоблок і не тільки. Ми маємо вже більше 70 заяв. Від завтрашнього дня до нас будуть приходити, вже буде завтра 30 дітей. Значить, групи в нас, як ви самі бачите, облаштовані. Повністю діти матимуть все для всебічного розвитку. Батьків тільки завдання – привести дітей і все. Тобто все, що необхідно для дітей, відповідно до їхнього віку. Навіть ігрове приладдя у нас придбано і розділено по всім групам.
Активна підготовка до урочистого відкриття тривала 7 місяців. Садок отримав усі технічні дозвільні документи, ліцензію на проведення педагогічної діяльності. На сьогодні у закладі працевлаштовано 22 людини. Це жителі села. На протязі 5 років ми наближали цей день, наближали як могли. Вкладено великі людські зусилля. З сільського бюджету витрачені кошти майже 7 мільйонів гривень. Балансоутримувачем дитячого дошкільного закладу буде Пологівська сільська рада. Але у селі сподіваються і на субвенцію з районного бюджету. Не можна сказати, що ми стоїмо десь на місці, але ми відкриваємо, як правило, або групи у закладах загальної середньої освіти, або десь відновлюємо, можливо, невеличкі якісь іще приміщення. Але отака двоповерхова будівля, сучасна, європейська, для цієї малечні нашої підростаючої, для цього майбутнього покоління, для майбутнього України це дорого коштує. У день відкриття закладу до нього завітали вихованці старшої групи. Вони подарували присутнім концертну програму. Мені подобається в новому садочку. Я буду кожного дня сюди ходити. Наразі садочок відвідують 30 дітей. Заклад, кажуть педагоги, планує активно розвиватися і впроваджувати нові форми виховання малечі. Щодо майбутнього, ми плануємо, значить, стосовно фізичного виховання. У нас буде фізкультура, значить, інструктор з фізкультури. Ми будемо проводити різні заходи, заняття, залученням батьків, свята. Проводяться різні свята спортивного рівня. Також ми плануємо відкрити логопедичний гурток, тому що на сьогоднішній день дуже багато дітей потребує іменно допомоги в логопедичному рівні. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Пологи, ТВ5. Вивіз всі речі та здер шпалери. Так довелося зробити одному з мешканців будинку на проспекті Моторобудівників. Причина в тому, що буквально все в його квартирі просочилося їдким смородом нечистот. Ремонтом займатися немає сенсу, бо керуюча компанія проблему не вирішує. Звідки з'явився цей букет ароматів, в лапках, звісно, та коли ліквідують джерело його розповсюдження, намагався з'ясувати Антон Рудак. Денис живе на першому поверсі. Його квартира потерпає від каналізаційних відходів чи не найбільше. Він відкриває прохід до каналізації. Бачимо справжню річку з нечистот. З мая місяця була невиносима вонь. Ну, тобто, ну, тут лежав ковролін, і просто він, скоріше всього, перебивав запах. Ну, в сентябрі місяці вже не витримав із цих запахів. Тобто, подорвав ковролін, подорвав пол і там обнаружив проблему течі каналізації. Я сразу обратился в управляющую компанию «Мрия». В «Мрии» мне сказали обратиться в службу 1580. Працівники аварійної служби відкачали нечистоти. Але ситуація не змінилася. За день каналізація забилася знову, і з підлоги почав розповсюджуватись неприємний запах. Я почав опять дзвонити в «Мрию», там почали говорити, що у вас не оплачено. Ну, комунальные услуги, и к вам никто не придет. Ну, я заплатил сразу же, принес им квитанцию, все чеки. Все равно направили слесарей, слесаря пришли, посмотрели, сказали, что это большая проблема, надо опять, чтобы непосредственно мастера пришли, посмотрели, все сняли. Майстри приходили неодноразово, але згодом у керуючої компанії поставили нову умову. Через некоторое время опять мастера все-таки пришел туда непосредственно в компанию, взял мастеров, мастера приехали, все сфотографировали и сказали, что все будет в работе, все будет делаться. А теперь они мотивируют тем, что задолженность у всего дома, и они ищут средства. Через сильний сморід Денис вивіз з квартири майже усі меблі, зірвав шпалери та розпочав ремонт. Але коли він закінчиться, залежить від комунальників, говорить мешканець. Всі жителі, яких ми зустріли, стверджують, за утримання будинку сплачують. Сусідка Дениса, пані Юлія, каже, побоюється, що діти підхоплять інфекції. Приїжджають, чистять, і, відповідно, ми вимиваємо після і коридор свій, і туалет, опять же. Как бы не очень це приємно для нас. І дитина ще у мене. Как-то...
Ребенок дома, і це все відбувається, і опять же двері відкриті, і сквозняк, і все остальное. Мешканці виводять нас на вулицю, аби показати, де закінчиться підземна річка з фекалій. Ви самі бачите, як воно все забито, тобто нікуди не уходить. Там глибина метрів 4, тобто фекалії стоять, нікуди не уходять. І непосередньо з-за цього стоїть все під полом в наших квартирах. Ми звернулися безпосередньо до представників керуючої компанії. Там про цю проблему знають і обіцяють найближчим часом її виправити. Визникла проблема з випуском каналізації. Для этого нужно поменять около 20 погонных метров трубы для этого выпуска. Проблема эта возникла 26 октября. Было обращение на аварийную службу. Так как дом находится на обслуживании нашей компании, запланирована на декабрь месяц замена всего вот этого выпуска канализации двух этих подъездов в розмірі 20 погонних метрів. Окрім того, у керуючій компанії мешканцям запропонують укласти довгостроковий прямий договір. Запевняють, це дозволить мешканцям будинку авансом сплачувати за поточні ремонти. Це, у свою чергу, значно пришвидшить роботи. За умов прямого договору можливе і зниження тарифу за отримання будинку, кажуть представники керуючої компанії. Ми зв'яжемося з представителями дому, їм потрібно провести зібрання о тому, що вони хочуть розторгнути конкурсний договір, и заключить прямой договор с компанией «Мрия». В таком случае уже и компания может и авансово делать работы на период. Если должники какие-то не платят, чтобы не страдали другие люди, жильцы этого дома, с ними будет заниматься юридический отдел. Антон Рудак, Ігор Бахіркін, ТВ5. Епідсезон набирає обертів. До центрів медичної допомоги все частіше звертаються пацієнти з вірусними хворобами. Лікарі попереджають, тим, хто не встиг вакцинуватися, варто уникати людних місць та дотримуватися правил особистої гігієни. Якщо все ж захворіли, не тягніть мерщій до лікаря. Чому? Горло першить, насморк. Вчора температура була 37,5. З першими симптомами захворювання до сімейного лікаря Центру первинної медико-санітарної допомоги звернулася запоріжанка Ольга Фріткіна. Жінка запевняє, відповідальна до власного здоров'я, тож до народних способів лікування ставиться скептично. Раптом що, одразу йде до лікаря. Я проти природних средств. Спочатку треба пролічитися, а потім вже долечуватися можна народними средствами. Хороший прийом, хороший врач, дуже компетентний врач. Противірусне назначила, від горла назначила, від кашля назначила. У центрі медичної допомоги кажуть, і під сезон у розпалі, тож серед усіх звернень до сімейних лікарів 70% пацієнтів скаржаться на простудні захворювання. З наступленням холодів у нас увеличилось число обращень пацієнтів з простудою к сімейним врачам, але на сьогоднішній день епідпорог ще не достигнут. Показатель заболіваємості ще поки ниже этого порога. К врачу нужно идти при высокой температуре выше 38 градусов, которая сопровождается выраженной интоксикацией. Головные боли, ломота, ознобы, мышечные боли, ну и признаки сухой кашель, насморк. Самостійне лікування загрожує загостренням хвороби та навіть важкими ускладненнями. Осложнения бывают разнообразные. Это и со стороны органов дыхания, развитие бронхитов, пневмонии, синуситов, так и в тяжелых случаях возможен даже менингит. Головним методом запобігання захворювань є вакцинація. Робити її потрібно щорічно, бо діє лише сезон. Наразі вона вже недоцільна, адже оптимальний час для вакцинування – за 2 місяці до прогнозованої епідемії. Цьогоріч це був жовтень. Тож тим, хто не встиг зробити щеплення, лікарі рекомендують кілька методів профілактики. Это соблюдение правил личной гигиены, это частое мытье рук, мытье лица и промывание носоглотки содовым раствором после пребывания в каких-то людных местах. Также необходимо избегать каких-то массовых мероприятий, где могут быть заболевшие или носители вируса, чтобы не заразиться. Надо защищать организм от переохлаждения, а также обогатить свой рацион питанием, витаминами и белковой пищей, чтобы у организма повысилась сопротивляемость против этих болезней. Луїза Шубіна, Іван Дем'яненко, ТВ5. Чергову серію італійської історичної драми «Ліза» дивіться одразу після новин на ТВ5.
І це була остання інформація випуску. Більше новин на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працював Ігор Бєлишев. Побачимось о 17:00.